Ми продовжуємо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Після Дня Святого Валентина приходять у думку рядки з пісні «Вчора ще була любов, сьогодні горьке похмелье». А дехто говорить «ревнує, а отже любить». Що ж таке ревнощі? І чи справді, якщо ревнує, то любить? Будемо дізнаватися у нашого експерта. Сьогодні до нашої студії завітала практичний психолог, викладач кафедри спеціальної освіти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Тетяна Іванова. Доброго ранку! Доброго ранку, шановні наші гості, шановні наші глядачі, ми вас вітаємо. І отже, оскільки тема ефіру – ревнощі, то сьогодні ми з вами будемо розбирати, що ж таке ревнощі, корисні вони чи не дуже, і як їх подолати, якщо їх надміру. А я запрошую до нашої розмови і вас, шановні друзі. Наш студійний телефон 76-92-42. Ви також можете поставити нашій гості свої запитання. А я хочу поцікавитися, що говорять психологи про ревнощі? Що це за явище? Чи є йому якесь визначення? Так, визначення, звісно, цьому явищу є. І, відповідно, багато психологів сходяться на тому, що ревнощі – це певні почуття, це навіть не емоція, це певні почуття, які виникають у людей внаслідок дії якогось подразника. А оскільки подразники бувають різні, то і види ревнощі ми з вами маємо різні також. Чи потрібен привід для ревнощів? Чи, можливо, якщо людина ревнива, то їй і привід не потрібен? Взагалі, спочатку, якщо говорити про ревнощі, треба розібратися про те, які ж види їх бувають. Якщо ми говоримо, власне, от прийшов День Валентина, ми говоримо про ревнощі між чоловіком і жінкою, оскільки може бути ревнощі, наприклад, між дітьми у родині, то інша ситуація. Якщо ми говоримо про ревнощі між чоловіком і жінкою, то, відповідно, ми маємо певний результат, коли вони виникають унаслідок трьох причин. Перша причина – це якщо людина не впевнена у собі або не впевнена у своєму партнері, тобто ревнощі – це невпевненість. Людина думає, що партнер здатен зрадити. Це може виникати з двох причин. Перша причина – якщо партнер дійсно дав привід і вже, наприклад, була ситуація, яка призвела до того, що людина просто не може довіряти і їй важко змиритися із ситуацією. Тоді є і шлях подолання цієї ревнощі. Друга причина – якщо людина не впевнена у собі, відповідно, в неї занижена самооцінка, вона думає, що партнер краще від неї, відповідно, може піти зрадити з кимось, хто буде краще від цієї людини. Також, якщо говорити про цю причину, то її можна доволі швидко подолати. Наступна причина, через яку виникають ревнощі, це партнер думає, що якщо він здатен зрадити, тобто він бачить у собі здатність зрадити, то його партнер буде зраджувати. Тобто шукає свої проблеми, шукає в іншій людині. Так, тобто він здатен на це, і він може навіть зраджує або думає про те, щоб зрадити, і відповідно починає переносити це на партнера, що партнер також здатен на зраду. І ще одна причина, яка може викликати ревнощі, це відповідно, якщо є певний привід, якщо людина дійсно, навіть бувають такі випадки, коли людина може це озвучувати у стосунках і так далі. Тобто приводи для ревнощів бувають різні. І оскільки ми з вами живі люди, ми не можемо позбавитися від наших емоцій і почуттів, тому ревнощі були і будуть. І якщо говорити про таке явище, як ревнощі, вони подібні до приправи певної. Якщо всього вдосталь, то блюдо вийде пікантне. А якщо чогось надміру, то це призведе до того, що просто страви не можна буде вживати. Так само і стосунки. Вони будуть руйнуватися, якщо ревнощів буде надміру. Ви так все добре розклали по поличках, але ми поцікавилися у наших, у миколаївців. Який же у них є привід для ревнощів? Зараз давайте подивимося. Вітаю вас! З вами програма «Новий день». І сьогодні ми запитали мешканців міста, що, на їх думку, може викликати ревнощі. Общення з другою дівчиною або парнем з протиположним полом. Думаю, якщо буде, скажімо, заигрывать с другими парнями, скорее всего. Как же еще? Ну, если бы она общалась с кем-то больше, чем со мной, скажем так. Не знаю. Измена. А что еще? Ну, измена получается. И предательство. Ну, в смысле ревновать. К чему ревновать? Ревновать во вторую половинку. Ну, я не ревнивый, не знаю. Может, к столбу ревновать, я не знаю. Тут такое дело, но я не ревную.
для ревности, общение с другими людьми, которыми я лично не знаком, ну и которые личная антисимпатия какая-то к ним. Наверное, если я вижу своего молодого человека с какой-то в компании какой-то другой девушки, меня это может задеть. Не знаю даже. Но если девушка не пишет и не играет со мной, а там с кем-то другим, то понятно, она где-то пропадает с кем-то. Подарки от незнакомцев, допустим. Именно такие дорогие, не цветы, это что-то дорогое, стоящее. Вообще, я могу сказать одно, если семья нормальная, муж ее любит, если в достатке семьи, ревности не надо, ничего она не будет делать, все будет в порядке. Отож, довіряйте своїм коханим і не давайте їм приводу для ревнощів. Отже, Тетяно, миколаївці доволі ревниві. Чи так це насправді, як ви гадаєте? Думаю, що кожному достатньо своєї причини для ревнощів. Якщо говорити про ревнощі, вони залежать від віку, від статі. Тобто психологи схильні до думки, що чоловіки більше прирівнюють до когось іншого, тобто ревнують, якщо вони говорять про фізичну зраду. Жінки ж більш емоційні, жінки більш спрямовані на емоційну характеристику людини, і відповідно для них момент спілкування, для них емоційна зрада може бути набагато болючішою. Тобто у кожного своя причина для того, аби ревнувати. Але якщо говорити про те, що ревнощі однозначно не корисні для стосунків, то того не можна робити, тому що ревнощі мають бути, але в певній мірі. Чому виникають ревнощі? Ревнощі виникають, якщо людина, скажімо так, звикла до іншої людини, якщо вони будують певні стосунки і, відповідно, у них вже якісь є плани на майбутнє і так далі. Якщо, скажімо так, навіть умови не обговорювалися про стосунки, знаєте, як буває, кажуть, анекдот такий є жарт, що дівчина ревнує свого хлопця і он того хлопця. Тобто ревнощі тотальні, тому що їй хтось там якось подобається і вона вже також виявляє ревнощі. А так само можна і про чоловіків говорити. Тобто можна перебувати в стосунках і ревнувати усіх довкола. Тоді ми говоримо про ще один вид ревнощів, такий, так би мовити, про патологічну привласнювальну ревнивість, про егоїстичність. Тобто людина вважає іншого придатком себе. От ніби це моя нога, ніби це моя рука, все це моє-моє, і як воно може самостійно мислити і думати? Тобто це такий вид ревнощів, який побудований на егоїзмі, що взагалі все, що в полі мого зору, це моє, і воно не має права робити щось самостійно, думати самостійно і так далі. Тобто, отже, явище одне, а причин може дуже бути багато. Дуже багато. Але ми сьогодні говоримо не тільки про ревнощі у партнері, між партнерами, а про ревнощі взагалі в родині хотілося б поговорити. Всі члени родини можуть знайти привід для ревнощів, всі здатні приревнувати. З яких причин це відбувається? Так само причини можуть бути найрізноманітніші. Якщо, наприклад, у родині двоє, троє або більше дітей, то відповідно, якщо увага батьків розподіляється нерівномірно, то у них є вже привід ревнувати. Або навіть якщо батьки будуть робити все для того, щоб розподілити увагу рівномірно, все одно ні, комусь от більше, комусь краще і так далі, тому що кожен хоче привернути увагу відповідно до себе. Це нормально, тому що кожна особистість вимагає для себе як найкращих умов існування, і тому в такому випадку привід для ревнощів він, скажімо так, зрозумілий. Далі можуть виникнути ревнощі, якщо хтось один із членів родини приділяє всю увагу або майже всю увагу комусь іншому. Наприклад, доволі часто з таким стикаються молоді сім'ї, і навіть це може призвести до розладу у сім'ї, коли було двоє, чоловік, жінка, потім з'являється дитина, і увага жінки може автоматично переключитися на дитину, чому вона потребує більше уваги, знає, потрібно більше проводити часу і так далі. Тоді в такому випадку чоловік може себе відчувати покинутим, оскільки того контакту тісного, який був раніше, вже немає. Відповідно, це також привід для ревнощів. А як же я? Думає чоловік, де ж тепер мені ось вся теплота, турбота і так далі. Відповідно, так само може бути навпаки, якщо там чоловік більше до дітей, дружина лишається осторонь. Тобто все треба дозувати, всього має бути у міру у стосунках. Скажіть, будь ласка, чи мають право ревнувати члени родини до інших? Чи можна говорити взагалі в родині, в хорошій родині про ревнощі? Чи наскільки нормальна ця ситуація?
Якщо стосунки у родині здорові, то ревнощі майже не виникають. Єдине, що це може бути по відношенню до інших членів, які посягають, скажімо так, на увагу родини. Особливо це може стосуватися сімей, у яких ростуть підлітки, коли батьки не розуміють, можуть не розуміти, що соціальна ситуація розвитку у підлітків така, що вони прагнуть спілкування довкола і з друзями в першу чергу. І як же так? От дитина була з нами, а тепер вона більше проводить часу із друзями. Тобто така ситуація призводить до певних ревнощів з боку батьків. Але якщо стосунки у родині здорові, то родина відчуває себе однією спільністю, яка може перебувати як поруч, так і певний час перебувати спокійно окремо, щоб не ревнувати до тих, хто проводить певний час з іншими членами родини. А чи можна уникати ревнощів? І чи наскільки необхідно уникати ревнощів? Якщо ревнощів дуже багато, про те, про що ми з вами говорили, якщо ревнощів забагато, то відповідно це може зруйнувати будь-які стосунки взагалі. І родина, це стосується і спілкування між чоловіком і жінкою, стосується між спілкування батьків і дітей. Якщо буде багато ревнощів, стосунки зруйнуються. Є, скажімо так, методи, які дозволяють цього уникнути. Але, по-перше, треба з'ясувати тоді, які причини виникнення ревнощів. Якщо ревнощі виникають через невпевненість людини у собі, відповідно, треба їй підвищувати самооцінку, щоб вона зрозуміла, що вона також цінна, вона особистість і, відповідно, їй не треба ревнувати, ніхто нікуди ні від кого не подінеться. Другий момент, якщо причина ревнощі полягає у тому, що людина сама здатна, те, про що ми з вами говорили, класифікація, якщо людина сама здатна зрадити, відповідно, їй треба тоді звертати увагу на те, а чи сама вона робить так, щоб партнер не мав приводу ревнувати. Наступний момент, якщо ми говоримо про те, що людина егоїстична і так далі. Оце найважчий вид, з яким найважче працювати, коли людина просто не усвідомлює, що інші також мають право на свою думку. Є така гарна методика, так звана два стільця. Коли людина сідає на один стілець, спеціаліст пропонує людині сісти на один стілець, а уявити, що на іншому стільці сидить опонент, до якого вона має претензії щодо ревнощів. І в такому випадку поспілкуватися, щоб могла відповісти інша людина, пересісти на той стілець. Ні, хтось може сказати, ой, так би мовити, в народі кажуть, шизофренія розів'ється. Ні, нічого подібного. Просто це можливість поглянути на себе збоку, дати можливість самій собі подивитися, наскільки може бути абсурдною ситуація. Адже ревнощі, вони можуть викликати навіть такий, скажімо, синдром безглуздих ревнощів. Тобто от те, про що в народі кажуть, до кожного стовпа ревнує. Тобто коли вже надміру. Отже, що занадто, то не здраво. Але краплинка ревнощів може зробити букет кохання ще привабливішим і ще кращим. Це своя нотка в певному ароматі кохання, тому що з ревнощами, якщо їх в міру, то партнери, скажімо так, будуть постійно у певній маленькій такій напрузі. І це навіть буде пікантно. Але якщо це буде забагато, то дійсно може зруйнувати родину. Отже, всім помірності, будьте розумними, будьте мудрими, тому що мудрість у стосунках, вона допоможе вам знайти необхідну міру і ревнощів, і любові. Ревнуйте, але з розумом.